Учасник проєкту «Ти зможеш» – 34-річний тернополян Юрій Нечай. Він людина з інвалідністю. Чоловік розповідає, закінчив Тернопільський педагогічний університет. 10 років працює вихователем в обласному навчально-реабілітаційному центрі. Успіх може здобуватися, моя така думка, поступово. Частково я можу сказати, що я успішна людина тим, що я вивчився в університеті, маю змогу працювати з такими дітками і отримати від цього задоволення. Подобається працювати з такими дітками, звичайно, я розумію їхні проблеми, адже проблеми їхні такі, як і мої. Це відеоролик «Ти зможеш». 29-річна тернополянка Галина Олійник – мати двох дітей. 4 роки тому її залишив чоловік з дитиною. Вона власниця 3 фітнес-студій. Я залишилася сама з маленькою дитиною на руках, без житла, без грошей, без роботи. І я зрозуміла, що треба вставати і йти заради не тільки себе, заради маленької донечки своєї йти. Спочатку я працювала просто на роботі, бігала, мало виділяла часу дитинці, але я працювала, щоб мати за що нам жити. І тоді в подальшому я відкрила вже свою справу, коли вже я трошечки більш стала краще на ноги. Також під час презентації показали відео, як створювали відеоролик «Ти зможеш». Керівниця студії відеографії Наталія Заставецька розповіла, як відбувались зйомки проєкту. В ході самого монтажу і самої роботи над фільмом ми змінили дуже багато. Тому що одна річ, коли знімальна група виходить на площадку готова до одного, але людина – це ж не актор, вона не може дотримуватися ролі, в неї є емоція, вона її або видає, або не видає. І це, певно, була основна складність, тому що ми не працювали вже з документальним кіно, але такого формату, коли йдуть дуже особисті історії, і людина знає, що вони будуть розказані для широкого глядача, у нас ще не було досвіду жодного. Після перегляду відеоролика глядачам запропонували позначити друга в соцмережах із хештегом «Ти зможеш». Свої враження після перегляду відеоролика розповіла 29-річна тернополянка Ольга Савчук. Емоції дуже щирі, я почала плакати, тому що ці слова «Ти зможеш» потрібно говорити кожному з нас. Це мені дуже близько, тому що я також одна з дитиною зараз йду через труднощі до своєї цілі. І для таких, як я, я розумію, що все реально. Голова громадської організації «Персоналіті» Ольга Петришина розповідає, робота над проєктом тривала 1,5 року. Його вартість – 75 тисяч гривень. Це гроші меценатів. Жінка розповіла, як обирали героїв. Ми вибрали героїв серед тих людей, яких ми знаємо. А хтось був колись студентом нашим, є колеги, з якими ми працюємо, є знайомі, близькі, рідні. Тобто не було якогось такого особливого кастингу, але це однозначно люди дуже сильні, які, ми впевнені, викликають захоплення не тільки в нас, але й в інших людей. Я зміг, і ти зможеш. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.